Річка Шупурка тепер спокійна та невинна, однак цього не можна сказати в період танення снігу та сильних опадів. Востаннє це було доведено восени 2015 року, коли вона вийшла з берегів і практично на 90% зруйнувала дамбу. Це й не дивно, адже берегоукріплювальні споруди на Шупурці були зведені більше 50 років тому. Випробувана і великою водою, і часом дамба рано чи пізно мала отримати пошкодження. Тож уже практично 2 роки чимала кількість дворогосподарств, земельних ділянок та підприємств перебувають під постійною загрозою підтоплення. Селищною радою було замовлено проєктно-кошторисну документацію на відновлення цих берегоукріплень. Зараз проєктно-кошторисна документація, вірніше її друга частина, знаходиться в експертному відділі для встановлення експертизи по будівництву цього берегоукріплення. Можу сказати, що приблизно десь біля кілометра берегоукріплення по проєктно-кошторисній документації буде коштувати 41 мільйон. Для бюджету селища ця сума непомірно висока. Однак, якщо вже буде виготовлена проєктно-кошторисна документація, зможуть звертатися до обласних органів державної влади принаймні з конкретними цифрами. Так, селищна рада планує в майбутньому, вже після завершення виготовлення проєктно-кошторисної документації на це берегоукріплення на річці Шупурка, звертатися до Фонду регіонального розвитку, до обласної державної адміністрації, до міжрайонного управління водних ресурсів з проханням сприяти чи в когось і виділяти кошти на це берегоукріплення. До слова, річка Шупурка впадає в Тису, що також протікає через населений пункт і свого часу завдавала місцевому населенню чимало клопоту. Однак береги Тиси у 2010 році укріпили і принаймні одна частина селища захищена. Все попіднімали, поремонтували, зробили, насипали, дамби зробили, дуже тепер добре. Поки що тепер добре, але ще не було після того паводка такого великого, так що не знаємо. Насипали дамбу, яка почала захищати селище від цього стихійного лиха. І тепер добре. За прогнозами синоптиків, найближчими днями спостерігатиметься плюсова температура і дощі, а тому вірогідність паводку велика. Дамба на Тисі матиме змогу проявити свої захисні функції, а от чи витримають залишки берегоукріплень на Шупурці – питання.